Уявіть собі ніч, якій 20 тисяч років, коли над засніженими схилами Десни панує вічний лід, а в затишній хижі з кісток велетенських мамонтів тріщить вогонь. Це час, коли народжувалась не просто виживаність, а велика душа нашого народу. На дворі мороз, якого ми сьогодні не знаємо. Льодовик на півночі робить клімат суворим і різким. Сніг лежить місяцями. Вітер несе з собою колючий холод від крижаних просторів. Але тут, всередині, тепло. Вогонь горить у центрі хижі, і його світло танцює на стінах, зроблених з велетенських ребер і бивнів мамонта. Запах хвойного диму змішується із запахом вовни і шкур, що вкривають підлогу. Запах їжі, що готується, і запах людей, що живуть разом і тримаються одне одного у цьому великому холодному світі. І в цій тиші звук, ритмічний і чіткий. Хтось різьбить по кістці, гострий кремінний різець водить по поверхні бивня мамонта, залишаючи рівну лінію за лінією, рядок за рядком. Це не просто орнамент, це послання. Послання, яке переживе 20 тисяч років і дійде до нас. Вітаю вас у нашому нічному просторі «Шепіт давнини». Перш ніж ми зануримось у таємниці мізинської культури, прошу вас поставити вподобайку цьому відео. Це життєво важливо для розвитку нашого каналу. Підпишіться на «Давня історія України. Шепіт давнини» та активуйте дзвіночок. Поділіться цим відео, щоб світ дізнався правду про велич наших пращурів. І за нашою традицією, напишіть у коментарях, з якої країни чи міста ви мене зараз слухаєте і яка у вас зараз година. Ваші відповіді зігрівають серце нашого проєкту. А тепер вогонь горить, кістка чекає. Входимо у Мізин. Мізин – невелике село на Чернігівщині на берегах річки Десни. Сьогодні тихе і непомітне місце, де живуть звичайні люди, і де природа зберігає свою вологу поліську красу. Але під землею тут застиглий час. Законсервований у товщі ґрунту момент, що відбувся 20 тисяч років тому. Момент, коли на цих берегах жили люди, розумні і творчі, і чутливі люди, що залишили після себе речі, яких не залишив більше ніхто у тогочасному світі. Мізинська стоянка – так називають її вчені. Одна з найвидатніших пам'яток палеоліту не лише України, а й усього світу. Хто відкрив її науковому світу? Федір Вовк. Видатний український антрополог і археолог, що жив і працював на межі 19 і 20 століть. Людина великого наукового таланту і великої долі. Федір Вовк дослідив Мізин і опублікував результати, що привернули увагу наукового світу. Він зрозумів, що знайшов щось особливе, щось, що не вкладається у звичні уявлення про людей льодовикової доби. Йому часто заважали, його роботу не завжди визнавали і не завжди підтримували, але він продовжував. І залишив нам знання, що Мізин – це не просто стоянка виживання, це місце, де народжувалось мистецтво. Чернігівська земля, берег Десни, 20 тисяч років тому. Давайте увійдемо всередину, до тієї хижі, що стала домом для людей льодовикової доби. Мізинські хижі особливі. Вони зроблені не з дерева і не з каменю, вони зроблені з кісток мамонта. Це не дикість і не відчай, це геніальне рішення для умов, де деревини обмаль, а дерева карликові і непридатні для будівництва, де натомість довкола лежать кістки велетенських тварин, мамонтів, що тут жили і тут гинули. Основа хижі – черепи мамонтів. Вони важкі і стійкі, і добре тримають конструкцію.
Стіни будувались з великих кісток, стегнових і лопаткових і ребер. Їх складали, перекриваючи одну на одну або з'єднуючи певним чином, щоб конструкція трималась. Бивні мамонта для арок і перекриттів. Вигнута форма бивня ідеально підходить для утворення склепіння. Їх ставили попарно і перекривали зверху іншими кістками. Зовні все це обтягувалось шкурами, товстими зимовими шкурами, що не пропускали вітер і тримали тепло. Всередині вогнище. Воно і гріло, і освітлювало, і захищало від хижаків. Чи розуміємо ми, що це означало? Люди 20 тисяч років тому будували будинки, не просто ховались у ямах і печерах, будували продумано і майстерно. Це архітектура. Перша архітектура на наших землях. Але не хижі зробили Мізин відомим у всьому науковому світі. Знахідки всередині цих хиж – ось що приголомшило дослідників. Серед кісток, і знарядь, і залишків їжі вчені знайшли предмети особливого характеру. Предмети, які не були потрібні для виживання, які не допомагали полювати або готувати їжу, або будувати хижу. Предмети, що були потрібні для чогось іншого, для чогось, що виходить за межі простого виживання. Прикраси, орнаментовані предмети, речі, що свідчать про естетичне почуття, про бажання зробити красиво, про потребу у красі. І серед усього цього – браслети. Браслети зроблені з бивня мамонта. Зовні – просто браслети, кільця, що носили на руці. Але коли вчені уважніше подивились на орнамент, що вкриває їхню поверхню, вони зрозуміли, що тримають у руках щось набагато більше, ніж просто прикрасу. Вічний код пращурів, закодований у ритмічних лініях на слоновій кістці. Магія бивня. Ось звідки вона. Мізинський браслет. Давайте зупинимось на ньому окремо, бо він заслуговує на цю зупинку. Виготовлений з бивня мамонта. Плоска стрічка кістки зігнута у кільце. На поверхні – орнамент. І цей орнамент є предметом наукового захоплення і наукових дискусій, і наукового подиву вже більше 100 років. Орнамент складається з меандру. Меандр – це геометричний візерунок, побудований на ламаних лініях, що утворюють складний, але регулярний ритмічний малюнок. Лінія за лінією. Все точно і рівно і продумано. Сергій Бібіков, видатний український археолог, що займався дослідженням Мізина в ХХ столітті, уважно проаналізував цей орнамент і висунув гіпотезу, що перевернула розуміння можливостей людини палеоліту. Бібіков підрахував кількість знаків у різних рядках орнаменту і виявив, числа не випадкові. Вони кореспондуються між собою. Вони відповідають кількості днів у місячному місяці, і у сезонах, і у році. Мізинський браслет – це календар. Найдавніший відомий людству календар. Запис спостережень за місячними фазами і сезонними циклами, що зроблений на бивні мамонта 20 тисяч років тому на берегах Десни. Чи відчуваєте ви зв'язок із тими, хто тисячі років тому сидів біля вогню на цих самих землях? Напишіть у коментарях. Меандр. Це слово знають мистецтвознавці і археологи, і ті, хто цікавиться давньою культурою. Це геометричний орнамент, що складається з ламаних ліній і кутів, що утворюють безперервний ритмічний паттерн. Меандр на мізинському браслеті – найдавніший відомий приклад цього візерунка у світі – 20 тисяч років. Але ось що вражає. Цей самий орнамент, меандр і його варіації ми знаходимо потім всюди. У трипільській кераміці, що з'явилась через 10-15 тисяч років після Мізина,
у давньогрецькому декоративному мистецтві, у кельтських візерунках, у вишивках народів по всій Євразії і у сучасній українській вишивці, у тих орнаментах, що вишивали наші бабусі і що вишиваємо ми сьогодні. Чи є це просто збіг, чи люди незалежно одне від одного знаходять ці форми? Можливо. Бо меандр відповідає якомусь глибокому принципу людського сприйняття форми і ритму. Але є й інша можливість. Можливість, що цей символ передавався через покоління і через тисячоліття, як частина культурної пам'яті, як один з тих елементів, що переходять від матері до дочки і від учителя до учня. Вічний код пращурів. Він не переривався. Він живе у кожній вишиванці, де є меандровий орнамент. Зупинімось. Відкладімо наукові аргументи і числа, і датування, і просто побудемо там. Льодовикова ніч. 20 тисяч років тому. Берег Десни. На дворі -40 або й холодніше. Небо ясне і чорне, і зірки такі яскраві, що від них майже видно тіні. Сніг скрипить навіть від тихого вітру. Всередині хижі зовсім інший світ. Вогонь горить. Його тепло досягає навіть найдальших кутів невеликого простору. Шкури на підлозі м'які і теплі. Кілька людей сидять навколо вогню. Стара жінка шиє. Голка з кістки з вправністю, що приходить тільки від багаторічного досвіду. Вона шиє і мовчить, і іноді дивиться у вогонь. Чоловік середнього віку тримає у руках шматок бивня і різець, і повільно, дуже повільно і дуже уважно веде лінію. Зиг-заг. Зупиняється, дивиться, веде ще одну лінію. Дитина спить у кутку, загорнута у хутро. Її дихання рівне і спокійне. Де-не-де чути звук з надвору, вітер в бивнях хижі, або далекий виття вовка, але тут тихо і тепло. Запах диму і шкур, і чогось, що варилось на вогні раніше. Запах людського тепла і людської присутності. Це не дикість, це дім. А тепер найзагадковіша і найзворушливіша знахідка Мізина. Серед предметів, виявлених у мізинських хижах, кілька великих кісток. Не просто кісток, а кісток зі слідами особливої обробки і особливого використання. Сергій Бібіков, що досліджував ці знахідки, висунув революційну гіпотезу. Ці кістки – музичні інструменти, ударні інструменти. Найдавніший відомий людству музичний ансамбль, вдумайтесь, 20 тисяч років тому на берегах Десни люди грали музику, не просто видавали шуми, не просто стукали чим попало. Вони мали набір спеціально відібраних і спеціально підготованих предметів, що разом утворювали звуковий ансамбль. Лопатка мамонта для глибокого низького звуку. Кістка нижньої щелепи для більш дзвінкого клацання. Бивень для тонкого і чистого звуку. Бібіков не просто теоретизував, він відтворив цей ансамбль, зробив його копії і зіграв на них. І музикознавці підтвердили, звуки мають ритмічну і мелодичну якість. Це справді музика. Перший оркестр людства. На берегах Десни, на Чернігівщині. Подумайте про це, коли наступного разу будете слухати музику. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», щоб не пропустити нові відео. Чому вони грали музику? Навіщо вона була потрібна людям, що боролись за виживання у льодовиковому кліматі? Це питання, що здається простим, і виявляється глибоким. Музика – це не розкіш, музика – це потреба. Глибока
психологічна і соціальна потреба. По-перше, ритуал. Музика супроводжує обряди у всіх, без винятку, культурах людства, щоб звернутись до вищих сил, щоб відзначити важливі події – народження, смерть, початок сезону полювання, щоб встановити зв'язок між людьми і тим, що їх оточує і що їм незрозуміле. По-друге, єдність. Спільне виконання ритму об'єднує. Коли кілька людей грають разом, вони стають одним. Їхні дихання і рухи і серцебиття синхронізуються. Це відчуття єдності безцінне для маленької групи, що живе разом у суворих умовах. По-третє, радість. Люди 20 тисяч років тому теж хотіли радіти, теж мали потребу у чомусь, що приносить задоволення, у чомусь, що виходить за межі простого виживання. Спів льодовикової ночі. Ці звуки лунали у мізинській хижі 20 тисяч років тому. Вони розходились від вогнища до стін з кісток мамонта і виходили назовні у морозне нічне повітря. І, може, зірки чули цю музику. Сергій Бібіков – ім'я, яке заслуговує на окремі слова поваги і вдячності. Видатний український археолог ХХ століття, людина, що провела роки досліджень у Мізині і на інших пам'ятках палеоліту України, людина, що мала не лише наукову педантичність, але й творчу уяву, адже саме творча уява дозволила йому побачити у мовчазних кістках, що лежали у музейних ящиках, музичні інструменти. Інші бачили кістки і кістки. Бібіков побачив інструменти. Він провів ретельний аналіз, дослідив сліди зношення на поверхні кісток. Вони відповідали систематичному, ударному використанню. Вивчив акустичні властивості різних видів кісток. Виявив, що певні кістки обиралися не просто так, а цілеспрямовано, з огляду на їхні звукові характеристики. І потім він зробив копії, відтворив ансамбль, взяв інструменти і зіграв. Ця мелодія – перша мелодія, що пролунала після 20-тисячолітнього мовчання. Коли б ми хотіли почути звук, що не звучав 20 тисяч років і раптово знову зазвучав, це і є той момент, той звук відновленого мізинського ансамблю, що Бібіков вперше зіграв у ХХ столітті. Яку мелодію, на вашу думку, грали наші пращури на кістках мамонта? Напишіть у коментарях. Повернімось до орнаменту, до тих ліній і зигзагів, що прикрашають мізинські браслети і інші кісткові вироби. Чому люди 20 тисяч років тому витрачали час і зусилля на те, щоб прикрашати свої речі? Адже різьблення по кісті – це копіткий і важкий процес. Кожна лінія вимагає уваги і точності, і часу. Цей час міг бути витрачений на полювання, або на заготівлю їжі, або на будівництво. Але його витрачали на красу. Це говорить нам важливу річ. Ці люди не просто виживали. Вони жили. Тобто мали потреби, що виходять за межі виживання. Потреби в красі, в символах, в означенні речей. Орнамент – це мова. Не словесна мова, але мова знаків. Мова, що передає інформацію і значення через зорові образи. Коли майстер наносив меандр на браслет, він не просто прикрашав, він означував, можливо, захищав, можливо, позначав приналежність до певного роду або групи, можливо, записував інформацію про час і сезони. І ця мова знаків, вона пережила свого творця, пережила його рід, пережила культуру, в якій народилась, і через тисячоліття дісталась до нас. Застиглий час. У кожній лінії на мізинському браслеті 20 тисяч років. Давайте поговоримо про самих людей, про тих,
хто жив у мізині. Вони належали до анатомічно сучасних людей – Homo sapiens, такі самі, як ми, у біологічному відношенні. Той самий мозок, та сама здатність до мислення і мови, і творчості. Це не неандертальці, не якийсь попередній вид. Це люди, наші прямі біологічні родичі. Вони жили невеликими групами, кілька сімей разом, від 20 до 50 чоловік орієнтовно. Достатньо мало, щоб кожен знав кожного. Достатньо багато, щоб виживати і полювати, і захищати одне одного. Вони були мисливцями. Головна здобич – мамонти. Велетенські тварини, що давали не лише їжу, а й кістки для будівництва, і бивні для виготовлення знарядів прикрас, і шкури для одягу, і хиж, але вони полювали і на інших тварин – носорогів, і диких коней, і оленів, і зубрів. Зачаялась різноманіта фауна льодовикового степу, що оточував мізин. Вони жили тут сезонами або цілий рік, вчені сперечаються. Але сліди тривалого і постійного перебування говорять, що це не просто тимчасовий табір, це був дім, постійний дім, з усім, що робить місце домом, теплом і зв'язками і пам'яттю. У кожному суспільстві є ті, хто тримає вогонь, у буквальному і переносному сенсі. У мізинських громадах такими людьми були жінки. Вогнище – це жіноча відповідальність. Воно не повинно гаснути, бо розпалити вогонь у льодовикову ніч важко і небезпечно. Жар має горіти завжди. Жінки Мізина шили. Голки з кістки, що знаходять при розкопках, витончені і точні. Такі голки роблять людські руки, що знають свою справу досконало. Шили одяг, теплий і функціональний одяг, без якого у таких умовах загинеш. Вони готували їжу. Знали, які рослини їстівні, а які отруйні. Знали, як зберегти м'ясо, щоб воно не зіпсувалось. Знали, де знайти ягоди і горіхи, і коріння, що доповнюють м'ясну їжу. І вони передавали знання від матері до дочки. Через пряме навчання і через спостереження, і через розповіді біля вогнища. Можливо, вони і плели орнамент, не лише на кістці, а й на одязі. Можливо, перші меандри народились у жіночих руках, що плели нитку або різьбили кістку у теплі льодовикової хижі. Берегині вогню, берегині знання, берегині краси. Їхні руки передали нам щось безцінне. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни і яка у вас зараз година. Мамонт. Ця тварина займала у житті мізинців особливе місце. Не просто як їжа і матеріал, а як щось більше. Мамонт – найбільша тварина, з якою стикались мізинці. Заввишки до 4 метрів, вагою до 10 тонн. Велетень, вкритий густою рудою шерстю, що захищала від морозу. Зустріч з мамонтом завжди небезпечна, навіть для групи мисливців. Тварина не лише велика, вона розумна і соціальна. Слони і мамонти живуть стадами, де є складна ієрархія і де тварини захищають одне одного. Полювання на мамонта – це подвиг. Це вимагало організації і хоробрості, і розуму, і певного сакрального ставлення. У всіх культурах, що полювали на велику дичину, існував культ тварини, тварину поважали, просили у неї вибачення за те, що забирають її життя, виконували обряди, що мали примирити людей і духа вбитої тварини. Чи мали мізинці культ мамонта? Побічно, мабуть, так. Те, що вони будували з кісток мамонта хижі і робили збивні музичні інструменти і прикраси, говорить про особливе ставлення, про те, що в кожному шматку кістки і у кожному бивні залишається щось від тварини, щось священне. Магія бивня.
не просто матеріал, продовження духа тварини. Сьогодні навіть у найтемніших місцях ми бачимо небо крізь фільтр атмосферного забруднення і де-не-де відблиски далеких міст. Наші очі призвичаєні до іншого, але 20 тисяч років тому небо було іншим, повністю темне навколо, жодного штучного освітлення ніде. Повітря чисте, навіть чистіше, ніж у найвіддаленіших сьогоднішніх місцях, бо немає промисловості, немає транспорту, немає нічого, що забруднювало б повітря. У такому небі чумацький шлях видно, як суцільна яскрава смуга, тисячі зірок, яких ми ніколи не бачили, падаючі зірки частіші, планети яскравіші. Мізинці дивились на це небо кожну ясну ніч протягом усього свого життя. І вони спостерігали, помічали закономірності. Місяць росте і спадає, зірки рухаються по небу протягом ночі, певні зірки з'являються у певні сезони. Мізинський браслет з його місячним календарем – це запис цих спостережень, це доказ, що вони не просто дивились на небо, вони вивчали його систематично, уважно і записували результати на кістці. Перші астрономи України на берегах Десни 20 тисяч років тому. Між Мізином і Трипіллям 10 тисяч років, величезна прірва часу, але є нитка, орнамент, меандр, що народився у Мізині, ми знаходимо в трипільській кераміці. Не в такому самому вигляді він трансформувався і ускладнився, але принцип той самий – ламана лінія, ритмічний зигзаг, безперервний візерунок, що рухається по поверхні. Чи є це доказом прямого спадкоємства? Культурологи і археологи дискутують, але є й генетичний вимір. Генетичні дослідження показують, що між мисливцями і збирачами, що жили на теренах України у льодовикову і посльодовикову добу, і трипільцями, є генетичний зв'язок. Не такий прямий, як між батьком і сином, але реальний. Тобто люди Мізина не зникли без сліду. Вони залишили нащадків. Ці нащадки через тисячоліття злились з землеробами, що прийшли з Анатолії, і з цього злиття народилась трипільська культура. Нитка не обривалась. Мізинський майстер, що різьбить меандр на браслеті, і трипільська жінка, що розписує горщик схожим орнаментом, вони пов'язані кров'ю і пам'яттю і тим невловимим, що ми передаємо одне одному, навіть не знаючи про це. Дослідження Мізина тривають, і сучасна наука дає нові інструменти для розуміння цього унікального місця. Михайло Відейко, сучасний український археолог і дослідник давньої історії, вніс важливий вклад у вивчення і популяризацію мізинської культури. Його роботи поєднують класичні археологічні методи з новими підходами. Інститут археології Національної академії наук України продовжує дослідження на пам'ятках палеоліту Чернігівщини. Нові розкопки, нові методи аналізу, нові можливості датування – все це дає уточнені і розширені знання. Що нового ми дізнались завдяки сучасним дослідженням? По-перше, уточнене датування. Нові аналізи підтверджують вік стоянки і дозволяють точніше встановити, коли саме тут жили люди. По-друге, детальніший аналіз орнаменту. Комп'ютерне сканування і математичний аналіз підтверджують, що структура меандру на мізинських браслетах має математичну закономірність. Це не хаотичні лінії. По-третє, порівняльний аналіз. Мізинські знахідки порівнюються з пам'ятками інших регіонів, і це допомагає зрозуміти місце Мізина у ширшому контексті палеолітичного світу. Мізин продовжує говорити, і ми вчимось його слухати. Є одна думка, яка варта окремої зупинки. Вишиванка
Традиційний український одяг з вишитим орнаментом, символ нашої культурної ідентичності, те, що ми одягаємо у важливі дні, і те, що дарують немовлятам, і те, що беруть на фронт. Орнамент вишиванки, він різний у різних регіонах, але є спільні елементи – меандри і зигзаги, і хвилясті лінії, і геометричні повтори – все це нагадує мізинський браслет. Звичайно, не кожна конкретна вишиванка прямо копіює мізин. Між ними 20 тисяч років трансформації. Орнамент змінювався і ускладнювався, і набував нових значень. Але принцип той самий – ритмічна ламана лінія, безперервний візерунок, меандр. Коли жінка вишиває вишиванку, вона не знає, що повторює жест майстра, що сидів у хижі з мамонтових кісток 20 тисяч років тому, але вона повторює. Вічний код пращурів, записаний не на папері і не на цифровому носії, а в руках, у пам'яті рук, що передається від матері до дочки через покоління. Вишиванка – це не просто одяг, це послання з мізина. Ті, хто дивились наше відео про ДНК, пам'ятають, ми говорили про 12 тисяч років безперервності на нашій землі. Але мізин ще давніший – 20 тисяч років. Генетичні дослідження давньої ДНК з теренів України включають і зразки палеолітичної доби, зразки з поховань людей, що жили на наших землях близько до часу Мізина і після нього. І ці зразки показують, між давніми мисливцями і збирачами, що жили тут, і сучасними українцями є генетичний зв'язок. Не прямий і не єдиний. Протягом 20 тисяч років відбулось багато змішань, але він є. Частина того, хто жив у Мізині, є частиною того, хто живе сьогодні. Це означає, що мізинський майстер не просто далекий і незрозумілий чужинець з іншого часу. Це ваш пращур. У буквальному генетичному сенсі. Можливо, дуже далекий, але пращур. Його потреба у красі і ритмі, і музиці, вона теж у вас, записана у клітинах, передана через покоління. Коли ви відчуваєте красу орнаменту, коли музика торкає щось глибоке всередині, коли хочеться зробити щось красиво, не для користі, а просто тому, що треба, це мізин говорить у вас. Чернігівщина. Цей регіон сьогодні асоціюється з козацькою традицією і давнім містом, і лісовою природою. Але Чернігівська земля набагато давніша, набагато глибша. На її теренах знаходиться мізин. І не лише мізин, є інші палеолітичні стоянки на берегах Десни і в долинах її приток. 20 тисяч років тому ця земля була іншою, холоднішою і суворішою, але вже заселеною людьми. Людьми, що будували хижі і різьбили орнаменти, і грали музику. Потім потепління, зміна клімату. Люди адаптувались. Мамонти зникли, але люди залишились. Змінювали спосіб господарювання, вчились обробляти землю, виробляли нові культури, нові традиції, нові форми мистецтва. Але щось залишалось незмінним. Потреба у красі, потреба у ритмі, потреба у символах, що означають більше, ніж видно оком. Чернігівська земля – колиска. Колиска не лише людей, а й людського мистецтва на наших теренах. Перша музика, перший орнамент, перший календар – все тут, на берегах Десни. Коли ви будете на Чернігівщині, знайте, під вашими ногами 20 тисяч років. Мізин слухає кожен ваш крок. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої подорожі у Мізин. Ми сиділи біля вогнища у хижі з кісток мамонта.
слухали, як майстер різьбить меандр на бивні, чули першу музику, що лунала на берегах Десни 20 тисяч років тому, тримали у руках браслет, що виявився найдавнішим календарем людства. Ми дізнались, що мізинці – не дикуни, що боролись за виживання. Це люди, повноцінні і творчі, і чутливі до краси. Люди, які мали потреби, що виходять за межі виживання, і задовольняли їх. Ми зрозуміли, що меандр – той самий символ, що живе у наших вишиванках, народився тут, на Чернігівщині, 20 тисяч років тому. Вогонь Мізина не згас, він передавався від вогнища до вогнища, від покоління до покоління, від руки до руки, крізь льодовикову добу, і неоліт, і бронзовий вік, і залізний, і всі наступні. І сьогодні він у вас, у вашій потребі у красі і музиці, і символах, у вашій вишиванці, де живе меандр, у вашому відчутті, що це місце, де ви стоїте, давнє і особливе, і рідне. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас вразила. Поділіться з друзями. Нехай більше людей знають про Мізин і про велич нашої давньої землі. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година і що вас найбільше вразило у сьогоднішній розповіді. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!